На Опольщі жорстоко вбили 48-річного українця, а потім намагалися його спалити тіло в господарській споруді, розповів прокурор Оленбургу Патрик Вегнер. Інцидент стався в одній з найбільших місцевих ферм. Загиблий, ймовірно, був працівником цієї ферми. Спершу вогнеборці отримали виклик про пожежу, а після завершення гасіння рятувальники виявили всередині тіло чоловіка. Як виявилось, нападники влаштували підпал навмисно, щоб замести свої сліди. Арештували вже трьох громадян, зокрема одну жінку. Один із підозрюваних був працедавцем, який надавав роботу і житло, а інший – співробітником. Правоохоронці намагаються зараз встановити мотиви цього злочину. Ймовірно, його не скоїли на національному підґрунті, адже фігуранти були в стані сильного алкогольного сп'яніння.